понад 600 населених пунктів у двох областях вночі залишилися без струму через негоду. Найскладніша ситуація на Сумщині без електропостачання 440 сіл і містечок. На Чернігівщині без світла понад 160 населених пунктів. Рятувальники та енергетики почали посилено працювати ще вночі. Нині у більшості населених пунктів електропостачання відновили. На сьогодні у західних областях теж оголошене штормове попередження. Синоптики прогнозують сильні пориви вітру у Карпатах, снігопад і хуртовини.